Господи істини, єдинородного Сина Твого і Святого Твого Духа, кладу руку мою на раба Твого Олександра, що сподобився прибігнути до Святого Твого імені. Возвесели його у ділах рук його, щоби і сповів Тебе, поклоняючись, славлячи величне ім'я Твоє. Коли сонце померкло, і земля тряслася, і гроби відкрилися, і тіла святих встали, від смерті розрушив смерть, і прияжи життям його ангела світлого, щоби охороняв його перед усякими ворожими підступами, перед зустрічю з лукавим, перед південним бійством, перед лукавим примаром. Чи відрікаєшся садоминці і діли оці гамні, і його цього служіння, і оці гордині його? Відрікаюся. Чи з'єднуєшся з Христом? Чи віруєш йому? Вірую йому, як цареві Богу. Благословенний Бог, що просвічує святе кожного чоловіка, що приходить на світ, нині повсякчас на віки вічні. Хрещається раб Божий Олександр в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хрещається раб Божий Олександр у ризу правди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спільноту Божу, церкову.